Давайте контролировать власть. Тем более мы не только имеем на это право, но и обязаны это делать. Сегодня в Национальном университете прошла презентация интернет-проекта «Владометр». На сайте выкладываются обещания власть имущих и отслеживается их выполнение. По мнению авторов портала, так общественность может наконец-то определиться, кто из политиков действительно достоин доверия. В Украине изобретен новый измерительный прибор «Владометр». Это интернет-проект, на котором собраны обещания власть имущих всех уровней. И главное, контролируется их выполнение. Проще говоря, сайт дает ответ на вечный вопрос «Кто врет, а кто не очень?». Портал работает уже полгода. Его авторы уверены, что появление такого ресурса – еще один шаг на пути к становлению гражданского общества в Украине. Він буде виховувати громаду, бути відповідальною, і громадськість сама почне, скажімо так, виховуватися в тому плані, що ми громадяни незалежної держави. І у нас теж є якийсь обов'язок і відповідальність. Ми хочемо, щоб люди знали, що, по-перше, влада є підвладною нам. Тобто ми на неї дивимося ретельно, ми відстежуємо її кроки. Ми, наскільки можливо, виставляємо її оцінки, користуючись здоровим глуздом і правдою. Та кожен факт на сайті верифікується лінком, сканом. Финансируют проект иностранные доноры, главный среди которых – посольство США. На презентацию сайта в местный университет пригласили запорожских журналистов, блогеров, представителей общественных организаций. Появление такого ресурса многие из них восприняли позитивно. Влада у нас живе тільки в телевізорі, здається, вона вже забула, що вона ходить по землі і має якраз піклуватися земними проблемами, а не лише власним піаром, скажімо так. Ось, і якщо є можливість міряти обіцянки цієї влади і контролювати їхнє виконання, то це прекрасно насамперед для влади. Авторы проекта рассчитывают, что и в нашем регионе найдутся энтузиасты, которые будут наполнять сайт. Сделать это достаточно просто. Необходимо зарегистрироваться, написать услышанное обещание и, главное, дать ссылку на источник информации. Например, здесь уже есть страница, посвященная обещаниям запорожского мэра. Выполненных пока среди них нет. Найважче і найконструктивніше критикувати місцеву владу, яка бере на себе величезну кількість зобов'язань, а потім займається іншими речами. Відповідно, чим більше запорізьких журналістів, блогерів, громадських активістів будуть учасниками, співучасниками проєкту «Владометр», щоб вони самі будуть додавати запорізькі чи районні, чи міські обіцянки, тим краще буде якість місцевої політики. Береш сайт, заходиш, там все у нас написано чітко, коли, все, що він пообіцяв, коли він пообіцяв. І елементарно вже як-то роздрукувати і покласти на стіл. І вже буде дуже важко, значить, тому чиновнику відмовлятися, тому що є доказова база. На сегодня собрано уже более 2500 обещаний украинских политиков и чиновников. Из них реализованных меньше 10%.